Ну і склад київського «Динамо». Тут є несподіванка. 35-й номер Руслан Нечерет дебютує сьогодні за київське «Динамо». Два центрбеки, 25-й Ілля Забарний, 4-й Денис Попов. Праворуч у захисті 94-й Томаш Кінджора, ліворуч 20-й Олександр Караваєв. В опорній зоні Володимир Шепелєв під восьмим номером, 18-й Олександр Андрієвський, 29-й Віталій Бояльський. На флангах капітан команди номер 15-й Віктор Циганков. Праворуч, ліворуч 7-й Беннямін Вербич. І в нападі номер 89-й Владислав Супряга. Ось такий склад випускає сьогодні Мірча Луческо. Склад його опонента наступний. Номер 23-й Богдан Сарнавський у воротах. Теж два центрбеки. Ось таку схему використовує Ігор Йовічевич. Третій Володимир Адамюк. 15-й капітан команди Сергій Логінов. Праворуч в обороні номер 17-й Лукас Тейлор. Ліворуч 11-й Андрій Цуріков. Опорна зона дуже потужна. 76-й Олександр Піхольонок. 97-й Данило Ігнатенко. Номер 8-й Ігор Когут. На флангах 20-й Франческо Ді Франко. 29-й Олександр Назаренко. І в нападі номер 7-й Артем Довбик. Пошкодження не наскільки складне, як у Бурди і Костевича. Але поки що Тимчук так само не готовий тренуватися з командою, з'являтися на футбольному полі. Порушення правил у центрі поля. Шепелєв. На газоні опинився він. Довбик жорстко зіграв. Довбик має перевагу в антропометриці. Зіграв би він за збірну України та ще проти таких топових збірних. Дніпро в атаці. Назаренко з м'ячем входить у штрафний майданчик. Пробиває Назаренко! М'яч у сітці воріт. Олександр Назаренко! 29-й номер Дніпра 1. Відкриває рахунок у нашому матчі. Назаренко забиває вже свій третій м'яч в українській прем'єр-лізі. Нічого собі тест для Руслана Нечерета, який, на жаль, він не здає. Ось так, перший удар. І він просто ідеальний. Третій гол Назаренка у цьому сезоні роззабивався він. Причому фактично усі м'ячі були неймовірно красивими. Давайте ще раз дивитися. Назаренко. Передим Олександр Караваєв. Назаренко ось так фірмово вже зміщується у центр поля. Красиво з лівої ноги пробиває. Олександр Караваєв мав би знати про це зміщення. Не вперше ми бачимо подібне від Назаренка. І удар фактично ідеальна траєкторія польоту м'яча. В дев'ятку влітає той. І які шанси були у Нечерета ось тут. Важко звинувачувати молодого голкіпера. Піхальонок. Підказка була від тренерів, що позаду є суперник. Передача на Циганкова. Циганков вже у штрафному майданчику. Логінов полить. Ні. Віктор Циганков зараз отримує жовту картку. Швидше за все, говорить з ним арбітр нашого матчу, але, можливо, пожалів зараз він Циганкова. Ви самі чули підказку. Так, жовта картка. Якщо симуляція, Циганков мав би заробити жовту картку. Ну тут Логінову фактично Циганков сам на ногу наступив. Давайте ще раз дивитися. Ну так, влетів Циганков. Ненавмисно це зробив, однак шипами боляче супернику на ногу наступив. І ніякого пенальті тут бути. І штрафний майданчик, удара немає. Другим темпом Динамо пробиває. І це вже не так небезпечно. Звісно, Олександр Андрієвський має хороший поставлений удар. Забивав він чимало м'ячів переважно саме за луганську «Зорю». Але зараз, після його гарматного пострілу, м'яч полетів куди вище. Ось тут, якби пробив Шепелєв, можливо, було б цікавіше. Щоправда, і суперник Данило Ігнатенко швидше за все заблокував би удар. Яка часто в цьому сезоні один з таймів провалює. Циганков. Циганков з м'ячем віддає. Передача, удар! М'яч сітковоріт не влітає. Було дуже небезпечно. Супряга на ударній позиції був. Влад Супряга дуже близький до взяття воріт. Циганков ось тут накрутив, зібрав на собі фактично трьох суперників. Влітав на Забарного. Дуже близько був оборониці, важко було пробити з подібної позиції. Циганков вирізає м'яч у штрафний майданчик, там був рикошет, боротьба за м'яч! Чи той влітає у сітковоріт? Нічого собі, який курйозний Динамо зараз забиває м'яч. Подача, рикошет, але так само пам'ятаємо, важкі погодні умови, дощ. Ну і Володимир Адамюк, який попри свій зріст, чесно кажучи, головою далеко не ідеально грає. Зараз Адамюк якраз таки забиває м'яч у власні ворота. Володимир Адамюк, який особисто мені більше подобається як правий оборонець. Сьогодні він грає центрального захисника і на цій позиції часто в нього виникають проблеми. Це навіть не рикошет, це фактично зрізав собі м'яч просто у ворота. Які шанси були у Сарнавського? Нульові. Адамюк не зробив ось цей потрібний крок назад.
зависок летів м'яч, потилицею зачепив його Володимир Адамюк, ледь-ледь діставався і ідеально опустив куточок власних воріт. Ну, ось і подачі Віктора Циганкова. Дуже небезпечні, вміє він ось так закручувати м'яч. Ну, якщо говорити про ці ключові, про щось дуже-дуже неприємне, але дніпряни розуміють, що можливості летіти в атаку не так то й багато. І ними потрібно користуватися. Давайте ще раз дивитися, що там сталося. Повтор епізоду. Вербич налітає на суперника, дістається Данилу Ігнатенку. Ну, я сумніваюся, що тут стача праворуч, Циганков. Віддає хороший пас на Супрягу. Супряга на швидкості відривається від Логінова, але той не дає виконати пас у штрафний майданчик. І ще один міг бути кутовий для київського «Динамо», однак арбітр піднімає прапорець. У цій ситуації так Супряга опинився у нас у положенні поза грою. Ну, у Києві Кінджора. Передача у штрафний майданчик, Супряга. Пас під удар, удар! Сарнавський на місці. Богдан Сарнавський. 14 м'ячів пропустив в українській прем'єр-лізі, якщо враховувати сьогоднішній подарунок від Адамюка. Ну і повтор епізоду, Вербич пробиває, пробиває. Бенямін Вербич на фланзі, Вербич входить у штрафний майданчик, Тейлор проти нього, Вербич віддає передачу на Маня, там нікого, крім Цурікова, щоправда, на підбиранні Динамо, Шепелєв пробиває. Циганков! М'яч сітковоріт влучає Віктор Циганков! Арбітер показує на центр поля. Злющий Богдан Сарнавський, ну і зрозуміло, що задоволене київське «Динамо», яке забиває, там потрібно подивитися весь епізод динаміці, чи ніде не зачепив м'яч руку, тому що в режимі реального часу здалося, що міг м'яч зачепити, по-моєму, руку Віталія Буяльського. Віктор Циганков забиває, Віктор Циганков, який MVP першого тайму, давайте ще раз дивитися, ось тут виграв позицію Вербич, Тейлор не встигав, почав штовхати руками свого суперника. Перша спроба удару від Шепелєва. Ось тут м'яч, ні, не зачепив руку Віталія Буяльського. Все в межах правил і з лівої ноги. Красиво Віктор Циганков відправляє м'яч у куток воріт. І Сарнавський зачепив. Не сказати, що цей удар не можна було взяти, з іншого боку позиція для удару. Дистанція, з якою Циганков завдавав цей удар, обвідний, непростий для голкіпера. Сарнавський так кінчиками пальців зачепив. Він сам розуміє, що міг би команду врятувати, якби пощастило в цьому епізоді. Активно розігрівалися у нас і Карлос Депена, і Джерсон Родрігес. Тут цікавий момент, чи не допомагав собі руками Денис Попов. Денис Попов, який любить полити, чимало це робить, і тут, ну, відверто штовхалися обидва футболісти. Денис Попов, по-моєму, робив це набагато активніше, ніж... У Дніпра небагато було контратак у першому таймі, але Олександр Назаренко свій напівмомент знайшов. І зараз перший гірчичник у нашому матчі наврочив я. Ну і отримує його Данило Ігнатенко, гравець, який просто обожнює жовті картки. Данило Ігнатенко в цьому сезоні перед собою вже бачив і червону картку, щоправда, тоді він ще був гравцем Маріуполя. Якщо згадувати минулий сезон, у раунді плей-офф отримав жовту картку Данило Ігнатенко, а загалом у чемпіонаті Вербич змістився у нас у центр поля. Ось таке цікаве рішення від нього, можливо, воно ситуативне. Караваєв, подача у штрафний майданчик, Сарнавський виходить, налітає на нього суперник, однак арбітер не свистить. Адамюк просто надійно вперед, ну і Вербич активно пресингував, і м'яч покидає межі футбольного поля саме від Беніміна Вербича. Повтор епізоду, Караваєв лівою ногою вирізає м'яч небезпечно. Ну і сам врізається у лопа. Ну і контролювала м'яч, як Мансіті Гвардіоли. Звісно ж, це все мрія, але думки правильні. Зараз Вербич у штрафному майданчику падіння вже після удару. Ніхто Вербича не зачепив у цьому епізоді. І ще один кутовий для київського «Динамо». 50-й у нинішньому чемпіонаті. За цим компонентом, за цим показником «Динамо» поки номер один в українській пренші. Ігрового часу отримує Богдан Леднєв. І сьогодні, попри великі проблеми у центрі поля, він, знову ж таки, до стартової одинадцятки не потрапив. Стандартне положення для київського «Динамо». Шапаренко у цьому сезоні забивав уже дещо схожої позиції. Зараз Верб. Швидкість набирає, віддає передачу на Супрягу. Супряга! Пас між ніг!
на Бояльського, однак м'яч зачепив захисника і таки до Бояльського не долетів. Володимир Адам'юк розуміє, що зараз з виходом Родрігеса стало дихати на футбольному полі набагато складніше. І так віддавав 100% передачу. Що не помиляюся, Сергій Кравченко, супердосвідчений центральний півзахисник, зараз з'явиться на футбольному полі. Назаренко, удар Хобленка з дальньої дистанції. Тут Руслан Нещерет впорався на відміну. Удар не дуже складний для голкіпера був, але Нещерет так далеченько з воріт вийшов. Якби Хобленко... На Караваєва, Караваєв, далі на Супрягу, Супряга спиною до воріт суперника, Родрігес. Побачив забігання Караваєва, якраз таки віддає передачу, те, чого не робив Бенямін Вербач. Караваєв на Лєднєва, Лєднєв може з лівої пробити. Яка передача! Дуже високо полетів м'яч, хоча шанси здавалося, що були у Супряги і Циганкова. Ну, ось тут Лєднєв красиво обіграв. Подавав, але ось так м'яч опускався, що головою зачепити його можна було в теорії, віддати передачу. І там Цуріков, здається, що піддає в таких моментах арбітр грати до кінця. Назаренко. Дуже жорстко проти нього грає Попов. Назаренко, по-моєму, вдарив суперника і побачить перед собою жовту картку. Автор першого забитого м'яча у нашому матчі Олександр Назаренко. Так, тут десь здали нерви. Жорстко проти нього грав Попов. Попов у такому стилі діє фактично проти кожного футболіста. Насідає, тримає, працює ліктями, однак тут здали нерви в Назаренка і так не можна діяти. Попов розуміє, чому. Пряга розвертається на Жерсона Родрігеса. Родрігес під праву ногу. Жерсон Родрігес пробиває! І зараз ледь ще один м'яч не влітає у власні ворота. Цього разу Логіну небезпечно ось так зрізав. Адам'юк у першому таймі вже відзначився, не туди. Зараз капітан міг повторити його долю. Жерсон Родрігес. Коли він у штрафному майданчику, це ж завжди велика небезпека. І починається певна паніка у суперників. Тут таки не реабілітуватися 100% не вийде за Ференцварош, тому що можна зрозуміти і футболістів, які засмучені таким результатом, маючи велику перевагу поступитися. Тому що та нічия фактично це як програш. Так, по-перше, чимало в фінансах втратило Динамо, тому що перемога в Лізі Чемпіонів 2 700 000 євро. Нічия лише 900 000. Динамо загубило фактично 1,8 мільйона євро. Ну а окрім грошей, рахуються так само інші цифри. Це набрані залікові бали, яких Динамо мало. Попов показує, що потрібна заміна Шепелєв на газоні. Шепелєв навряд чи зможе цей поєдинок продовжити. Зіткнувся тут якраз таки Попов ще й Шепелєв. Фабет запали гру разом з нами. Там де ми, там переможці. Зараз свисток від Дмитра Кривушкіна і жовта картка Томашу Кінджори, який зараз ось так активно насідає на арбітрі. Але тут у нас є повтор, де показує, що поки що Франсоль не перетворився на супер забивного бомбардира. Адам'юк на газоні опинився. Попов. Таке з порушенням правил, і Попов сьогодні на жовту картку заслужив. Так, Денис Попов і жовта картка – це майже слова-синоніми. Жорстко грає цей. Хальонок біля м'яча розганяється він. Подача небезпечна! Удар! Покидає м'яч межі футбольного поля. І фактично Дніпровець цей момент загубив. Відчувалася певна паніка у штрафному майданчику київського «Динамо». Інакше бути не могло, тому що просто неймовірне скупчення гравців обох команд. Будь-який дотик, будь-який рикошет міг стати фатальним. Тут Батагов. Багато часу для порятунку є у Дніпря. Жерсон Родрігес. Родрігес віддає передачу. Ні! Суперник перед ним – це Сергій Логінов, який віддав свою капітанську пов'язку. І ще одне порушення правил, ще один свисток. Посипалися жовті картки. У другому таймі Олександр Піхальон. У першому таймі говорив про те, що жодного гірчичника не було. У другому і Бояльський, і Попов, Піхальонок, Ігнатенко, Назаренко. Усі вони, ну і Кінджуро так само теж, усі вони допрацювали на гірчичники. Не по статистика нашого поєдинку. 6 ударів у Динамо, 3 у Дніпра. Не багато моментів, як на дві команди, але важливо те, що Динамо сьогодні перемагає і свою ось цю переможну ходу в чемпіонаті продовжує. Ну а Дніпро проводить, попри те, що програє, непоганий доволі поєдинок.